У березні-квітні аспірантка Марія працює, не покладаючи рук. До неї звертаються ті, хто хоче швидко отримати вже готову дипломну чи курсову роботу. Дівчина каже, до написання кожної роботи підходить сумлінно. Я пишу їх сама. От. Зазвичай за якоюсь такою стандартною структурою по вимогах і перевіряю їх на спеціальною програмою в інтернеті на плагіат. Для того, щоб потім в людини не було проблем, що там знайдуть якісь там списані абзаци і так далі. Неабияку конкуренцію дівчині складають спеціалізовані агенції. Тут студентам обіцяють швидко, якісно та, головне, відносно недорого. Роботу їм виконає фаховий спеціаліст або й навіть викладач вузу. Робота має бути або копіпаст, або унікальна, або авторська. В чому різниця? Копіпаст – це просто накидана з нету. Авторська, де автор пише на основі статей, посилається на них. Третя – це унікальна, на копіпаст проходить. Тобто ви вказуєте процент унікальності і програму, які будуть перевіряти. Пишуть роботи викладачі, в залежності від того, яку ви роботу оберете. Якщо копіпаст, то це може вам і студентка наклепати. Якщо авторська, це вже пишуть викладачі. Розцінки різні – від 1500 до 8000 гривень. Залежно від складності роботи та рівня вишу, де її оцінюватимуть. Працюють агенції за передоплатою. По вартості це буде близько плюс-мінус 3200 гривень. Виконуємо і робота на гарантії. Та насправді якість таких робіт сумнівна, кажуть студенти. Хмельничанка Уляна була змушена переписувати куплену роботу. А гроші за неякісний текст їй повертати відмовилися. Власне, коли прийшов час писати курсову роботу, це був четвертий курс, це був випускний курс, я вирішила, що я сама ту роботу не напишу, та й мене часу не було. Мені порадили купити роботу. Я так і зробила. Курсова виявилася не така, як вона мала бути, не така, про яку ми домовлялися. Там взагалі було не по темі написано, і таке відчуття, що її просто взяли з різних інтернет-сайтів. Гроші були потрачені ні на що. Незадоволений рівнем курсової роботи залишився й Петро. Хоча виконував її, каже хлопець, викладач одного з навчальних закладів. Пізніше я цю курсову роботу приніс своєму викладачу, на що я отримав незадовільну відповідь на мою курсову, тому що вона була написана неправильно. Більше я не звертався, я рахую, що більшість людей, які надають послуги написання курсових і дипломних робіт, вони абсолютно в цьому нічого не розуміють. Окрім неякісних дипломних, студентам також часто продають уже неодноразово оцінені роботи. Тож погоріти на плагіаті досить просто. Ще й тому, що нині у вузах приділяють особливу увагу до ексклюзивності текстів. Існує програма «Антиплагіат». Студент, який подав роботу, який хоче захистити дипломну роботу, обов'язково повинен прийти на плагіат до передзахисту. Нині в Україні немає закону, який би регламентував освітню комерцію. Тож притягнути до відповідальності ані виконавців наукових робіт, ані замовників неможливо. А от студентів, яких спіймають на плагіаті, можуть навіть виключити з навчального закладу. У разі того, якщо плагіат в роботі виявляється, він, якщо там невелика кількість плагіату, він її або переробляє, або обов'язково тоді він відраховується з вищого навчального закладу. В нас ще така, як кажуть, академічна доброчесність ще не розвинута, хоча за кордоном вона вже, скажімо так, на належному рівні знаходиться, і вищі навчальні заклади європейських країн зараз вводять, от, наскільки мені відомо, польські вищі навчальні заклади вводять зараз всі свої дипломи в загальну таку інформаційну базу. У Міносвіти знайшли спосіб, як боротися з плагіатом. Уже з наступного року усі студентські роботи планують публікувати на спеціальному інтернет-сайті. Та чи спонукатиме це студентів до сумлінного написання робіт, покаже час. Анна Герман, Максим Захарченко для інформаційного випуску.